Вітаю, друзі! От ми й прийшли нарешті до другої частини нашого відео про премії для чиновників різних виконкомів. У минулому відео я вам розповідав про премії для чиновників Тернівського виконкому, де голова району та його заступники отримують від 95 до 127% премії за видатні досягнення у своїй діяльності. Працівники Покровського виконкому, які ми сьогодні з вами розглядаємо, трошечки менше нахабні. У них максимальна премія складає 120%, тобто не 127, а 120. І зараз ми з вами про це трошки більш детально і поговоримо. Перш за все хочу сказати, що у Покровському виконкомі, на відміну від Тернівського, голова районної міської ради Покровської, є депутат від «Слуги народу», тобто це не людина Вілкула, отак от. Але, незважаючи на це, пан Соколовський Андрій, голова Покровської районної ради, виписує собі премію у 120%. Але ж підкреслюю, це не блок Вілкула, це «Слуга народу», це партія «Слуга народу», тому 120%, а не 127%, як зробили у Тернівському районі люди із блоку Вілкула. Окрім, звісно, цих 120% премій щомісячних, пан Соколовський, я так підозрюю, як і інші працівники усіх виконкомів в районних місті рад, будуть отримувати надбавки за високі досягнення, за вислугу років і все таке інше. Враховуючи те, що пан Соколовський Андрій лише перший раз є чиновником у нашому виконкомі, то за вислугу років і за стаж, там, за державну працю в нього премій не буде. Тому я підозрюю, що його заступник, пан Красножон Юрій, який є від блоку Вілкула і вже декілька разів був чиновником, він буде отримувати зарплатню фактично більшу, ніж пан Соколовський, тому що в нього є там ранги і вся така інша історія. Але, окрім зарплатні, пан Красножон Юрій ще буде отримувати 95% щомісячної премії до цієї самої зарплатні. А яка ж тоді це буде сума? І у нас є відповідь на це питання. Минулого разу ми не знали, які суми, цього разу знаємо. Голова Покровської районної міськради отримує голу ставку, тобто оклад, у 15 500 гривень щомісяця, плюс 120%, тобто щонайменше, окрім різних там бонусів, доплат і всього іншого, щонайменше він буде отримувати 34 100 гривень на місяць. Я думаю, плюс ще різні там доплати буде виходити під палтос. Я так суб'єктивно думаю, можливо ні, якщо ні, пан Соколовський Андрій, поясніть, будь ласка, в коментарях, що це таке і скільки ви там будете отримувати. Пан Красножон Юрій щонайменше буде отримувати 23 595 тисяч гривень. Окрім цих двох панів, є в нас ще, це здається, три дівчинки. Якщо не дівчинки, можливо, жіночки, але не це його. Пані Давидова, це заступник Соколовського, вона буде отримувати 80% премії щомісячної до свого окладу. Оклад у неї 12 100 гривень, тобто щомісяця вона буде отримувати 21 780 гривень без урахування різних надбавок і всього такого іншого. Левченко буде отримувати 55% премії, тобто сумарно це буде сума виходити щомісяця 18 755 гривень. І найцікавіше, що хочу вам розповісти, про пані Легун. Вона займається питанням розвитку спорту в Покровській районній раді, в Покровському районі. І вона буде отримувати 12 100 гривень на місяць оклад, плюс 65% премії, тобто 19 965 гривень щонайменше. І тут основне питання хочу вам поставити я. А що ж в нас за цей рік за питання зі спортом були в нашому районі? А минулого року, а можливо два роки тому, можливо в нас якісь марафони організовувались, може хоч щось, якісь змагання, може турніри Зарічного по кожному м'ячу, чи хоч щось, може хоч щось в нас було з питанням спорту, може турнік... Коротше, за що оці всі пани отримують свою зарплатню? От в мене найголовніше питання. Особливе питання, що вони собі на наступний рік ще там премії накалдували. За що? Ну, от які такі функції вони виконують, без яких би ми не впоралися? Особливо під час війни. Це, звісно, риторичні питання. Я вважаю, що усі районні в місті ради є рудиментальний орган, який нічого в собі корисного не несе. Лише витрати податків на безкорисних, безполезних людей. Ось така історія. І найголовніше і найцікавіше у цьому, в закінченні, звісно, що вам про це розповім, це те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2006 року Покровська районна в місті рада вирішила здійснити преміювання за підсумками роботи за 2022 рік голову районної місті ради Соколовського, заступників голови Красножон, заступників з голови питань діяльності виконавчих органів Левченка, Давидової, Лігуна у розмірі двох посадових окладів. Ну, тобто, от, голова отримає 31 тисячу гривень, заступники отримують по 24 тисячі гривень. Непогано, я вважаю, під Новий рік. А ви як вважаєте? А ви скажіть мені, будь ласка, що отримували? Можливо, на своїй роботі, там, хто де працює, можливо, у вас теж такі самі премії, оклади і в кінці року подвійну зарплатню дають. Скажіть, де є така дурниця? На якій роботі? Може, в якомусь магазині? Може, в шахті так?
Почекайте. Я точно знаю, може нашим військовим дають премії у кінці року до зарплатні. Та ні. Насправді я спілкуюся, в мене є родич, він зараз воює, я з ним спілкуюся, там навпаки, він каже, затримують буває. Або видають зарплатню, а трошечки там по 500 гривень знімають з цієї зарплатні, він не розуміє чому. Але я про це розповім трошки згодом, коли закінчиться війна і коли ця інформація не буде використана нашими ворогами. Я про це розповім обов'язково. І цей родич, до речі, там теж дуже цікава історія, розповім. І от в мене питання, за що ми утримуємо ось цих всіх людей? Навіщо вони нам потрібні? Але це риторичне питання, я розумію, що поки вони є, вони будуть вболівати за те, щоб і далі ці посади були. І поки в місті керують клептократи і корупціонери, поки ми всі, знаєте, як в басні, кожен тягне в свою сторону одіяло. Поки так буде, ну звісно, буде бардак. Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал. За можливості, будь ласка, підтримуйте цей канал фінансово, адже ви єдина моя рушійна сила, і я є єдиною, напевно, рушійною силою для вас. Разом, я переконаний, ми, звісно ж, переможемо, бо скільки можна програвати? У нас вже 12 років. Вже прийшов час змінити позу, чи не так? А все остальное, то таке, от лукавого.